У лютому, на момент, коли до вас приїздив Ігор Терехов, ви казали, що основні будівлі заводу готові на 30%. На вас тоді посилався сайт міськради. Чи реально було відкрити сміттєпереробний завод до 23 серпня за такої готовності у лютому? Так, це було реально, але, мабуть, навіть через пандемію є певні труднощі з фінансуванням, з проходженням коштів. Стався певний касовий розрив. Тобто Міністерство фінансів і Міністерство регіонального розвитку щось там не свого часу внесли невірні якісь дані, і наразі закінчилось в бюджеті фінансування. Тобто саме на папері. Тобто їх не заклали, не прописали в документі. Тобто ту суму, яку необхідно було закласти, вона чомусь от закінчилася. Які гроші ви чекали? У нас зараз десь 10 мільйонів доларів. Що зараз відбувається на майданчику, де має бути сміттєпереробний завод? Ну, зараз, ви можете бачити, вже у нас будівля повністю обшита металопрофілем, також перший рівень асфальту укладено, і відбувається всередині монтаж сортувальної лінії. Десь він виконаний відсотків, мабуть, на 60. Також відбувається монтаж системи вентиляції і системи пожежогасіння. Взагалі, якщо при нормальному фінансуванні, ми могли б ці роботи закінчити десь за 3 тижні. Коли ставите наступну дату відкриття для себе? Важко сказати, тому що наразі цей касовий розрив не ліквідовано. Платежі стоять, і наразі нам ніхто не може сказати, коли нарешті розблокуються платежі.